непрості часи, дай спорту себе підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від FavBet. П'ятнадцята година столиці України. Час новин на п'ятому. Одна жінка постраждала, ще одна загинула внаслідок атаки на Харківщину. За даними військової адміністрації, росіяни цілили по житлових будинках і автівках. Одну господарчу споруду зруйнували в Богодухівському районі. На селище Слатине супротивник скинув керовані авіабомби. Обстріляли загарбники і Донеччини. Російське залізяче забрало життя 5 цивільних. 2 людей травмовані. Про це повідомляє військова адміністрація регіону. Напередодні московити били по Покровському району, влучили у багатоповерхівку. У Турецьку росіяни атакували інфраструктурний об'єкт і 5 домівок. Зо півтора десятка осель потрощені у Часоярській громаді. Внаслідок атаки росіян 3 людей поранені на Херсонщині, пошкоджені 3 багатоповерхівки та 15 приватних будинків. Влучання було і в об'єкт критичної інфраструктури та газогони. Наразі виток газу перекрили. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. До 13 осіб зросла кількість поранених у Дніпрі внаслідок вчорашньої ракетної атаки ворога. Вночі окупанти знову атакували область дронами та обстріляли з артилерії мерівську громаду. Влучили у приватний будинок та об'єкт інфраструктури. Люди не постраждали, повідомив протачільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На Запоріжжі окупанти поранили мирного жителя. Одна жінка загинула. Упродовж доби ворог бив по регіону 400 разів. Авіаційний удар витримала малотокмачка. Під прицілом російських безпілотників було 6 населених пунктів, зокрема Левадне і Роботине. Ще з десяток мирних селищ потерпали від вогню ворожої артилерії. Без води. Після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС тисячі мешканців Запорізької області мають проблеми з водопостачанням. Місцевій владі вдалося дещо вирівняти ситуацію з питною водою, однак досі залишаються проблеми з технічною, яку використовують для господарства та поливу. Місцеві жителі побоюються, що залишаться без врожаю. Докладніше – Денис Розенков. Воно йде центральна труба, вона йде до водокачки на річку, на Киргизьку нашу. Ну, а зараз воно все перекрите, тому що води немає. Світлана живе у селищі Кошугум на Запоріжжі, показує своє господарство. Питна вода у жінки є, однак її подають лише 2 години на добу. Та й коли з'являється, то тече тоненькою цівкою. Це днем, коли люди не набирають воду, тоді у нас такий напор води. А вечором, утром і ночі її немає. У короткий проміжок часу жінка наповнює водою каструлі та відра, щоб приготувати їжу та попрати речі. Для цього використовує стареньку пралку. Води немає, вспоминаємо старі времена. Відром черпаєш, нагрієш на полоскання і полоскаєш як можна більше, тому що щоб економити воду. Тільки так. Так званої технічної води для поливу городини у Світлани немає вже 2-й рік. При цьому, як каже жінка, її господарство – це основний годувальник для всієї родини. У мене сім'я. У мене сестра і з чоловіком, племінник, племінниця. Я, мама, тьотя. Ми з городу не живемо. Ми те, що вирощуємо, з того їмо, як говориться. Цьогоріч жінка посадила картоплю, огірки, помідори та кукурудзу. Але чи буде із врожаєм, не знає. Поливати нічим. Сонце шпаре, дождів немає. Будемо кривати тряпками, щоб воно хоч не горіло, а по-другому воно згорить зовсім. Водозабір для поливу господарств у Кошугумі та навколишніх селищах здебільшого здійснювався з Каховського водосховища. Але після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС сталося обміління. Зникла вода і у малих річках, які були поруч. Оце, дивіться, це тут метра 2,5, наверное, треба, щоб це піднялася сюди оця вода.
Оце треба, щоб воно було все в воді. Потім буде напор у воду і можна буде качати. А так воно не запуститься. Місцеві жителі рятують власні врожаї, хто як може. Садили кружечками, в нас криниці є, ходимо до криниці, ходимо до річки, запасаємося так водою, яка була тали, сніг збирали. Ну все, що можна, збираємо. До війни в селищі працювало 5 водонасосних станцій. Зараз залишилося 2. Місцеві відновили їх власним коштом та за допомоги селищної ради. Проклали нові труби. Втім, води, яку вони качатимуть, вистачить лише на кілька кооперативів. Ми прекрасно розуміємо, що більшість людей сьогодні і до цього ж, да, вони свій стіл кухонний чим накривали, своєю продукцією, яку вони вирощували садівництвом. Овочеві, там, фруктові. Тому от буде біда, звісно, що люди не зможуть вирощувати не той огірок, не той помідор і так далі. Як заявляють у керівництві громади, зараз розробляють проєкти буріння свердловин для забезпечення людей питною та водою для поливу. Однак виникає колізія, бо місцева влада каже, такі роботи під час воєнного стану проводити заборонено. Наразі у Кошугумській громаді розглядають питання встановлення на літній період у селищі спеціальних баків з безплатною питною водою для місцевих жителів. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Під час останньої масованої атаки уламки збитого російського залізяча пошкодив один із об'єктів критичної інфраструктури на Львівщині. Люди не постраждали. Як інформує обласна військова адміністрація, ворог запустив по регіону 11 ударних безпілотників і 2 кинжали. Усі дрони знищили, втім ракети збити не вдалося. Спроба прориву ворожої диверсійно-розвідувальної групи на Сумщині. Ворог намагався зайти на територію України, проте його перехопили бійці-прикордонники. У Держприкордонслужбі повідомили, що диверсантам довелося відстрілюватися і, зрештою, відступити. Шукав для ворога місця розташування українських радіолокаційних станцій. Служба безпеки затримала жителя Черкас, який працював на Росію. Зловмисник полював на комплекси протиповітряної оборони, які виявляють російські дрони та ракети в небі Черкащини та Одещини. Служба безпеки повідомила зраднику про підозру за кількома статтями. Зараз інформатор росіян під вартою. Йому загрожує 8 років за ґратами із конфіскацією майна. Бавовна у тимчасово окупованому Бердянську. Як повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, у місто завітали 2 ракети Storm Shadow. Попередньо поцілили по базі окупантів та території заводу «Південгідромаш». А пропагандистські пабліки вже пишуть, що, ймовірно, є постраждалі. Офіційної інформації наразі немає. Загарбники переймаються і через Керченський міст, використовують димову завісу та пишуть про збиті ракети поруч із ним. Нагадаю, раніше представники Головного управління розвідки України заявляли, що до осені міст зруйнують. Знищити ворожу артилерію за 3 хвилини звучить як фантастика, але для екіпажу бойової машини «Град» це реальність. Воїни 59-ї бригади здійснюють близько десятка бойових виїздів щодня, щоб прикрити наших піхотинців. Про роботу артилеристів у сюжеті «Армія ТВ». Скільки часу потрібно, щоб... Менше 3 хвилин. Щоб звалити? Менше 3 хвилин. Там до 2.50, ні, навіть 2.30. Менше 3 хвилин. Рідників не беремо, бо це дуже лишня трата місця. Машин у нас якби немає лишніх, щоб просто підвести більше людей. І плюс це для збереження життя особового складу. Тому працює 2 людини на машині бойовій і 2 людини як старший офіцер батареї і соліст. Тобі ж всього 4 чоловіка. Oh.
доїдає. В основному це фізична робота. Щоб зарядити цю машину, десь приблизно треба півчаса. Ну ти вспомни як. Тут те вже все готово, ти тільки подаєш вогонь, але треба приїхати, напихтітись, зарядити її, а потім вже їдеш там цих 40 секунд, ні, 20 секунд вистрілюєш весь пакет, а потім опять їдеш, заряджаєшся. Це доволі треба мати хороші фізичні ці, фізичні хорошо підготовлені тіло. Готово? От зараз ми побачимо, як кажуть, прямо з кабіни, як все це відбувається. Одинадцять кораблів РФ та Керченський міст. Це результати роботи морських дронів Служби безпеки за час повномасштабного вторгнення. Sea Baby та дрони Мамай показали окупантам, хто господар моря. І це ще не кінець, анонсують у Службі безпеки. Морських малюків модернізували. Тепер вони можуть доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. Тобто будь-яка точка Чорного моря для них досяжна. Куди будуть цілити злісні морські малюки, розбиралася Марта Шикула. Ці небезпечні малюки вперше свою силу показали у жовтні 2022-го. Морські безпілотники атакували кораблі Чорноморського флоту Росії у Севастопольській бухті. Пошкодили фрегат «Адмірал Макаров» та «Адмірал Есен», з яких ворог запускав ракети по українських містах. Керченський міст теж добряче постраждав від морського малюка. Тоді Sea Baby доправив 850 кілограмів вибухівки до однієї з бетонних опор мосту. Після того все пішло як по маслу. Невеликі та ледь помітні дрони поцілили по 11 великих кораблях Росії. І це не кінець. СБУ модернізувала свої смертоносні дрони, щоб остаточно показати Росії, хто в морі господар. Наприклад, Sea Baby 2024 року випуску – це дрон нового покоління, який є ще більш смертоносним. Він відрізняється від попередньої моделі як зовнішнім виглядом, так і тактико-технічними характеристиками. Тепер морські малюки можуть доставити майже тонну вибухівки на відстань у понад 1000 кілометрів. Тобто будь-яка ціль у морі їм по зубах. Дрон мав працювати в шумовому діапазоні на межі двох середовищ – води і повітря. І саме через невеликі розміри і особливості конструкції знизу його не чує гідроакустика, а зверху його не помічають радіолокаційні станції. Більше того, корпус цього дрона виготовлений із радіопрозорого або, іншими словами, радіопоглинаючого матеріалу. І цей концепт повністю підтвердив свою непомітність і ударну потужність під час спецоперації, які СБУ проводила спільно з ВМС. Тобто такі дрони можна побачити тільки візуально, побачивши його, але не на системи спостереження. Ціна дрона, який розробили фахівці Служби безпеки – 8,5 мільйонів гривень. Ціна кораблів, які він нищить – десятки мільйонів доларів. Питання тільки туди, куди направлений буде вектор цього йдунави. Чи Кримський міст, на якому зараз надмірно хайпують західні ЗМІ, чи, ну скажімо так, дуже ж багато є переказів, що є там росіян порти в Чорному морі, там де занадто багато нафти перевалюється. Треба би зробити так, щоб там звідти нафта не плавала. Майбутні цілі морських малюків СБУ не називають. Водночас британський таблоїд The Sun пише про плани України знищити Керченський міст. За даними видання, це станеться всередині липня. Зруйнують міст ракетами, дронами і винищувачами F-16. Ми будемо робити все можливе для того, щоб його там більше не було. Так, для росіян він має зараз, може, навіть більше символічний характер. Фактично використовувати його для військової логістики вони вже не можуть після отриманих пошкоджень. На ньому залишається енергетична гілка, яка заходить в Крим. Але здебільшого він користується саме пересічні росіяни, які незаконно відвідують український Крим. Джерела британського видання у Міноборони України підтверджують, знищити міст цілком реально. Марта Шикула, П'ятий канал. Польські патріоти на сторожі західних областей України – цілком реальна можливість. Про це в етері телемарафону заявив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба. Вважає, що прикриття нашого неба з Польщі в інтересах НАТО. Альянс зможе захиститися від прильотів російських ракет та дронів на свою територію. Втім, нині розглядають інші формати. В захист українського повітряного простору – це пріоритет на сьогодні, додав міністр. Всі зусилля спрямовані саме на це. Київ веде перемови про
про поставки нових одиниць систем ППО, а саме двох батарей Patriot та однієї Самті. Прокоментував міністр і американські заяви щодо ударів по нафтопереробних заводах Росії. Занепокоєння Вашингтона Дмитро Кулеба не поділяє. Вибухи на ворожих НПЗ шкодять лише внутрішньому російському ринку. Водночас Москва нищить українську енергетику, а союзники не квапляться із посиленням протиповітряної оборони. Тому і висувати вимоги Україні вони не можуть. Історія про те, щоб поставити батареї Patriot або Самті на прикриття західного кордону, ну, міст і інфраструктури, ну, до України, них же залітала в вже ракета західного так. кордону. Да, насправді це б захистило країни НАТО від прильоту на їхні території ракет або російських дронів. Коли ми сидимо за зачиненими дверима, то я буквально партнерам всім кажу: дорогі мої, що завгодно. Хочете в оренду? Давайте в оренду. Хочете, щоб він прикривав ваш кордон? Давайте він буде прикривати ваш кордон. Але дайте. Переспрямування коштів від телемарафону на Збройні Сили є недоцільним, прем'єр-міністр Денис Шмигаль відповів на петицію. Текст відповіді публікували на офіційному сайті Кабінету міністрів України. Петиція закликала переспрямувати кошти, призначені для телемарафону «Єдині новини» і телеканалу «Фрідом» на закупівлю безпілотників і пікапів для Збройних Сил. Документ набрав необхідні для розгляду 25 тисяч голосів. Денис Шмигаль зауважив, що фінансування телемарафону є важливою складовою і протидії збройній агресії Росії проти України. А реалізація єдиної інформаційної політики є пріоритетом нацбезпеки. Саме тому перерозподіл коштів недоречний. Адже, за словами прем'єра, уряд систематично спрямовує гроші на підтримку і зміцнення спроможностей Збройних сил. Це оголошення війни. Саме так напад Ірану назвав президент Ізраїлю в коментарі британському телеканалу Sky News. Водночас Іцхак Герцог додав, що Ізраїлю пошуку миру. Від негайного удару відповідь Тель-Авів відмовився. Дався в знаки тиск із боку США. Повідомляє про це видання New York Times із посиланням на ізраїльських посадовців. Прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньяху провів напружену розмову з президентом США. Джо Байден чітко заявив, що він проти ескалації конфлікту і запевнив, що Сполучені Штати не підтримують Ізраїль та не братимуть участі, якщо союзник завдасть контрудару по Ірану. Президент США додав, що відбиття нічної атаки можна вважати перемогою, бо майже всі ракети і дрони були збиті. Жодних серйозних збитків Ізраїль не зазнав. Водночас тамтешні політики хочуть помститися Тегерану. Кілька урядових міністрів підтримали удар у відповідь по території Ірану. Не злетіли або вийшли з ладу під час польоту. Лише половина випущених іранських балістичних ракет змогла дістатися Ізраїлю. Про деталі масованого удару довідалося видання The Wall Street Journal. Посилається на американських чиновників. Хибу дали близько 60 ракет. Смертоносні боєголовки здетонували у небі над Сирією, Іраном, Іраком, Йорданією, а також в самому Ірані. Ще на старті. Оцінки загальної кількості запущеної балістики різняться. Тегеран міг спрямувати на Ізраїль від 115 до 130 балістичних ракет. Пробили повітряну оборону лише півдесятка. Чотири з них впали на авіабазі Неватим. Це місце дислокування винищувачів F-35. Внаслідок перельотів понівечило злітно-посадкову смугу. Щемливе відео, де маленький хлопчик із прапором зустрічає українських вертолітників, розлетілося мережею та розчуло користувачів. Це 9-річний Станіслав із прифронтового селища на Донеччині. Тільки-но чує гуркіт гелікоптерів, бере прапор та вибігає на поле, щоб провести, а потім зустріти наших льотчиків із бойового завдання. Одного разу гелікоптер приземлився біля будинку школяра. Вертолітники передали малому подарунки. Як відреагував хлопчик, далі в сюжеті Марти Шкули. Це чутливе відео з маленьким хлопчиком та українськими гелікоптерами облетіло всю мережу. Бойовий вертоліт приземлився буквально на полі прифронтового селища на Донеччині. Сюрприз для школяра зробили два екіпажі армійської авіації. Льотчики хотіли особисто познайомитися з малим, який щодня їх проводжає на бойові завдання та зустрічає з них. Вертолітники обійняли хлопчика, подякували за підтримку та подарували солодощі. У телефонній розмові Стас зізнається, вчинок пілотів його шокував. На коробці ще було написано: дякуємо за підтримку, ми переможемо. Спочатку я був трохи напуганий, а потім стало
цікаво, що буде. Я був в Сочі. Приземлившись біля нього, він начебто приховав прапор, потім вже ще побачив, що наш бортовий технік йде з коробками, йде йому ще дещо передавати. Він зрадів, він почав тим прапором махати в різні сторони, він почав обняв нас і продовжував махати нам весь час, адже не кожного дня біля тебе приземлиться вертоліт. Перше малого Станіслава вертолітники побачили взимку. Командир екіпажу бойового вертольота Мі-24 Андрій пригадує, це був січень. Тоді на Донецькому напрямку точилися сильні бої за Авдіївку. Екіпажі армійської авіації якраз вирушали на підтримку піхоти. Маршрут проходив через невеличке прифронтове селище. Посеред поля вертолітники побачили дитину, у ручках якої майорів український прапор. Усе завдання відбувається на гранично малих висотах, від 5 до 10 метрів. І ми всіх наблюдаємо. Люди, бо від дитини до старшої дитини, вони нас зустрічають. Хто нас в дорогу і перехрестить. Військові нам завжди прикладають руку до головного бору. Таким чином віддають військові вітання. Хто нам просто махає. Коли хлопці поверталися назад, малий чекав. Хлопчик дивився вгору на вертольоти та продовжував махати синьо-жовтим стягом, підбадьорюючи наших армійців. Коли чув, що вертольот політає над ним, от тоді він приблизно вже знав, що можна піти, і що вертольоти повинні вернутися. Тоді він намагався вийти в той час, коли ми будемо політати. Воно не завжди так вийшло, тому що завдання різні. Ти можеш полетіти над хлопчиком, можеш не полетіти. Привітатися з вертолітниками малий вибігає майже щодня, навіть у дощ та мороз, в досвіта та вночі. Хлопчик розповідає, вибігає зустрічати гвинтокрили вже півтора року, щоб хоч якось підтримати тих, хто захищає його батьківщину. Вони літали на бойові завдання. Вони почали літати тут, і мені захотілося їх підтримати. Тому що це наші хлопці. Раніше в мене ще не було прапора, і я просто махав рукою. Угу. А потім? А потім я маму попросив, щоб вона купила мені прапор. Для нас бойові задачі, вони приходять зненацька. Бувають із самого ранку, о 5-й годині ранку, бувають і під вечір. І як для дитини, ми зрозуміли, жодної завади немає те, щоб, почувши гвинтокрили, зразу вибігти на своє подвір'я, вхопити свій прапор і провести нас в дорогу. І тим же самим, чекаючи, нас довго-довго, щоб повернулись. І нам же ж дуже такий бойовий дух піднімає хлопців, щоб самовіддача була на максимальну, що ми боремося, у нас патріотизм такий, є за кого боротися. Вертолітники кажуть, навіть коли дуже небезпечно, але бойове завдання треба виконати, згадують дитину з прапором і просто не можуть повернутися, не насипавши окупантам. Військові захищають на полі бою. Волонтери допомагають людям, ті, хто захищає Україну. А такі діти, як цей малий хлопчик, він підтримує так, як може. На той час йому 9 років, він по-іншому підтримати не може. Ця підтримка, напевно, одна із самих таких головніших в нашій державі. Тому що за нашими дітьми буде майбутнє. Якщо взяти по всій лінії фронту, то дуже багато громад, де підтримують, махають з прапорами діти, дорослі. Скажемо так, то дуже приємно. Нині хлопчик із сім'єю залишається у рідному селі, хоч там постійно чути прильоти та звуки артилерії. Він вірить у перемогу Збройні сили, а як виросте, мріє стати льотчиком. В дитинстві така ж мрія була. Історія повторюється. Робив і мріяв, щоб десь поблизу в мене приземлився вертоліт, і я міг сфотографувати з ними так. І те ж саме повторилося. Шакулевген Радіон, 5 канал. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з 5-м, о 16-й повертаємося до вас із оновленими новинами і далі продовжимо наші розмовні студії.